Навіть у будній день в обідню пору на Єлисейських полях у Тернополі відпочивають люди. Вранці двірники усе прибрали. Втім, ми знаходимо пляшки, обгортки, недопалки й інше сміття. Вдень його не так багато, як ввечері, зазначає тернополянин Максим Садівник. Час береться різні компанії, різні люди, і вони після себе не прибирають сміття. Продовжує тернополянин Семен Роздобудько. Пачки від цигарок і в масових кількостях. Завідувач парку імені Тараса Шевченка Михайло Лібер розповідає, у будні дні сміття не так багато, як на вихідних. Чоловік каже, так звані єлися прибирають двоє двірників. За півгодини їм вдається зібрати усе грубе сміття. Дрібне, таке як соняшникове насіння і недопалки, збирають протягом дня. Тут проблема основна після вихідних, саме більше сміття. Люди дуже сміття, не до урни доносять, розбивають бутилки, биті, всяке скло, сміття багато. Ну, культура така, людей не зробиш, не заставиш. Стежити за дотриманням чистоти у громадських місцях має муніципальна поліція міста. Начальник управління Ігор Максимів розповідає, правоохоронцям важко зафіксувати факт забруднення, адже смітять люди зазвичай у позаробочий час. Для цього муніципалам потрібно проводити відпрацювання для виявлення таких фактів. Людина може там на пікніку бути, а просто-напросто за собою не прибрати після цього. Відповідно, потрібно дочекатися цього моменту, що людина буде завершити свою трапезу, піде з місця і залишить це все. Тільки в такому випадку можна буде особу притягнути до адмінвідповідальності. Засмічення недопалками, лушпенням насіння або ж обгортками чи іншими побутовими відходами тягне за собою накладання штрафу на громадян від 340 гривень. Ігор Максимів також зазначив, наразі на Єлисейських полях працівники муніципальної поліції нікого не притягували до відповідальності за засмічення території. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Новини.